Шановні друзі, я вітаю вас. У мене сьогодні в гостях, і я цьому дуже радий, Григорій Омельченко. Що мене спонукало вийти на цю тему, про яку ви зараз довідаєтеся, і саме Григорія, якого я щиро вітаю тут у студії, вже другий раз він у мене в програмі. Мене спонукала публікація, яку зробив Григорій Омельченко буквально кільканадцять днів тому, під назвою «Прорвало не лише трубу, а всю каналізацію». Григорію, і ти саме мене підштовхнув. Я вже вирішив тут же, що ми з цією темою обов'язково вийдемо на публічну розмову тут, у студії П'ятого каналу. Так що, бачите, інколи тональність тих чи інших програм задаєш. А відтак, перше запитання. Звичайно, прочитавши, ознайомившись із тим твоїм публікацією, з матеріалом, я просто жахнувся. Хоч нібито все я і знаю, але коли воно систематизовано, зібрано докупи, ну просто в мене таке враження, що усю нашу державу залило отим, вибачайте, нечистотами, тим лайном із цієї каналізації. І вище керівництво держави, навколо котрого це твориться, всі ці речі, воно ніби так собі спокійно спить, воно ніби нічого не бачить, не чує. То що ж таке твориться, Григорію, у нашій державі? Ми ж потонемо у тих нечистотах, які ллються із не однієї труби. Ну, ще раз вітаю тебе, дорогий друже Ярославе. Публікація не була спеціально направлена, щоб ти знову повернувся до цієї теми в ефірі П'ятого каналу. Вітаю телеглядачів, дорогих наших українців П'ятого каналу. Що спонукало написати цей матеріал? Ти його читав. Коли пройшов десь тиждень, і засоби масової інформації просто не змовкали в різноманітних політичних, етичних, юридичних і так далі оцінках, але ніхто не давав професійний коментар, скажімо, як слідчого чи, скажімо, експерта проведення фоноскопічних експертиз. Я дякую долі, що я являюся професіоналом. Працюючи слідчим в радянські часи, мені доводилося призначати неодноразово фоноскопічні експертизи, Ярославе. Але одночасно вчився в експертів методику проведення цих експертиз. Друге, ну тоді аудіозаписи робились на магнітофонну магнітну стрічку. І в певній мірі проведення експертизи було набагато легше. Потім, коли вже в роки незалежності України працював начальником відділу військової контрозвідки, технології удосконалювалися. Були диктофони, які записували на магнітну проволоку, портативні диктофони, це ти пам'ятаєш, маленькі мікрокасети магнітні. Ну і сучасні технології, які дають можливість записувати, робити цифровий запис. У мене тут теж великий досвід. Якщо врахувати, що працюючи по так званим плівкам майора Мельниченко і спілкувався з експертами з багатьма країнами світу, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Німеччини, Австрії, Франції, які допомагали у проведенні цих експертиз. Ну а потім найсучасніші технології в перехопленнях телефонних розмов, радіорозмов, пов'язані із збиттям російським буком малазійського літака. І от, коли ви дивитеся, в новинах часто показують, от перехоплена розмова Гіркіна. І інформація Служби безпеки України, що цей голос належить саме Гіркіну, і встановлені іншої людини. Або не встановлені, але там, де ми бачимо, де встановлюється встановлено сам. Виникає запитання, як так швидко можна зробити висновок, що цей голос належить тобі чи мені? Тобто ідентифікація по голосу. Оскільки я цю тему дуже гарно знаю, я скажу, що, шановні співвітчизники, в Україні також і в спецслужбах країн світу є комп'ютерна програма ідентифікації голосу по аудіозапису, ідентифікації особи, фотографії по відеозапису, фотознімкам, яка закладена. Достатньо лише мати базу, банк, скажімо, голоса особи, яка підозрюється, скажімо, чи незаконній торгівлі зброєю, чи причетності до тероризму, чи до іншого тяжкого злочину, і достатньо перехопленої телефонної розмови чи записаної та на будь-який електронний носій довжиною не менше однієї хвилини, цей голос заводиться в комп'ютер, де знаходиться та програма, і впродовж декількох хвилин вам дають відповідь, чи належить цей голос, скажімо, громадянину X чи Y і так далі. Добре, Григорію. Тепер давай отак вийдемо на дуже конкретну розмову. Ось ми з тобою та вся держава бачила інтерв'ю із Трубою, Романом Трубою, коли його журналісти запитували дуже прямо і зрозуміло. Твій голос чи не твій голос? Скажіть, будь ласка, те, що прозвучало, це ваш голос чи ні? Ви пізнаєте свій голос? Він став як статуя, відібрало йому дар мови і потім сказав, за другим заходом, він сказав, що це фейк, що це він не коментує фейків і так далі, і так далі. Те, що ти щойно сказав, я так вже розвалковую далі твою інформацію, у Службі безпеки України вже точно знають, чий це голос. Яра знає Служба безпеки, найближчий колега президента, товариш Баканов, напевно, доповів президентові, що, пане президенте, значить, оце голос, що був прокручений на весь світ, на Україну, це голос нашого Труби. Що мав би робити зараз президент? Якщо він навіть і був в курсі справи, але публічна огласка того страшної речі, що як керується держава, яким чином? Що із офісу, з-під кабінета президента даються вказівки, того взяти, пов'язати, того не чіпати і так далі, і так далі. Друже Ярославе, 27 листопада «Україна молода» надрукувала статтю, про яку ти говорив. Прорвала не лише Трубу, а всю деканалізацію. Я тут зазначаю, що неодноразові запити журналістів, пане Труба, це ваш голос чи ні, він мовчить, не відповідає. Коли вийшла ця стаття, через день чи два, даючи нове інтерв'ю, Труба заявив, що так, це голос дуже похожий на мій, але щоб стверджувати, чи це мій, потрібно зробити фоноскопічну експертизу. І тут же я написав, що буквально наступного дня керівництво Служби безпеки України проінформувало президента про те, що аудіозаписи автентичні, тобто справжні, нема ніякого зовнішнього втручання, голос належить Трубі. Та скажу більше, про це президент знав і від висновків експертизи. Експертиза не судова, а оперативна фоноскопічна експертиза була зроблена колегами Служби безпеки України буквально наступного дня чи через день, коли президент повернувся з Очакова, де, даючи ввечері 21 листопада інтерв'ю журналістам, сказав, що він про це чув, і будемо розбиратися. Президент Зеленський злукавив, сказавши, що буде розбиратися. Він знав про ці аудіозаписи, він знав про ці розмови, і він знав, що це не фейки, а це справжні, автентичні розмови. Ви забули одну річ. Про те, що кабінет Труби прослуховувався, це сказав сам Труба. Ще 21 вересня цього року, коли в його кабінеті була виявлена прослуховуюча апаратура. Причому сам Труба сказав, що апаратура прослуховуюча була вставлена, вмонтована професіоналами. І одна із новітніх – це прослуховуюча апаратура. Я опублікував фото цієї прослуховуючої апаратури, вона була надрукована у всіх засобах масової інформації. Тому на сьогоднішній день, це я написав у газеті «Україна молода», вивчивши всі ці обставини. До речі, от ніхто не звернув увагу на те, який обсяг записів у мегабайтах, який час, які дати. А я зробив цей аналіз і установив по секундах, скільки була розмова. Для того, щоб зробити експертний висновок, автентичний запис чи ні, чи, так сказати, якийсь монтаж, достатньо, щоб розмова була не менше однієї хвилини. Там інші технічні параметри не будуть звертати увагу, бо це знають лише спеціалісти, і надати зразок голосу. А сьогодні зразок голосу, шановний Ярославе, ну, зайди в YouTube, в інтернет, інтерв'ю, виступи і так далі. Банк даних звукового сигналу на любу особу, політика, державного діяча, працівника правоохоронного достатньо, щоб зробити об'єктивний аналіз. Ми про це вже говорили, Григорію. Мене цікавить людина, яка таки вболіває за долю України. Так, до цього питання завершу. За її репутацію. Подивися, зараз ти не забудь те, що ти ще не доказав, докажеш. Звісна річ, що спецслужби, політики, які цікавляться і допомагають Україні, вони неодмінно не могли не звернути увагу на оцей скандал. І якщо вони це розуміють, і їхні фахівці стверджують, що це ж не фейки якісь, про що говорить Труба, який стоїть як бідненьке, перелякане, таке собі, ну, не знаю, ну, таке гидке враження. Ярославе, 21 вересня сам показує, що знайдено прослуховуюча апаратура в його кабінеті. Знає, що ці розмови були. Це доказ того, що це його голос. Знаючи, що це не фейки. Ви розумієте, в певній мірі він перебував у шоці. Коли от, яка дійсно прорвало. Добре, Григорій, найголовніше, то коли керівництво держави, а коли ми беремо дійових осіб, які залучені у тих розмовах, ти їх назвеш, це керівник Офісу Богдан, це Смірнов, є там такий заступник, це ДБР, це ще там кілька чоловік, це все найближче оточення президента. Що повинен би зробити сьогодні і, ну, ця опозиційна частина Верховної Ради, і найголовніше глава держави, який клявся, що він буде достеменно педантично виконувати Конституцію. Який це конституційне управління державою? Оте, що ми бачимо. Ще раз хочу акцентувати, починаючи зверху. В Україні немає українського національного президента за національністю, душею і духом. В Україні немає президента-державника. В Україні немає президента, який жорстко відстоює національні інтереси України. І звідси все випливає. Я в газеті своїй статті написав. Президент уже знає, хоча й він до цього знав, що йому доповіла Служба безпеки України, що аудіозаписи велися в кабінеті Труби, що це не монтаж, а автентичні аудіозаписи, і це голос Труби, де мова йде про брутальне порушення Конституції, віддання незаконних вказівок, кого підвісити, кого забити допитами, кому пред'являти підозру і так далі. Так от, якби президент у нас дійсно був президентом, а не так, як його вважають за кордоном, і, вибач, це, ну, прикро, бо це Україна, і це цим принижується Україна, то наступного дня або в той же день, коли його друг з одного двору 95-го кварталу Іван Баканов, голова Служби безпеки України, який тут згадується під ім'ям Іван, і доповів йому, що аудіозаписи справжні, хоча це знав Зеленський і до цього, то вже в той же день був би звільнений з займаної посади глава Офісу президента Бай, він же Богдан Андрій Йосипович, був в Верховну Раду України внесено подання на отримання згоди на звільнення займаної посади генерального прокурора Руслана Рябошапки, а Труба просто визвати до себе в кабінет і сказати: шановний, заяву про добровільну відставку. Але я пішов далі, зробивши аналіз глибокий, висуп і іншої інформації, я можу стверджувати сьогодні, що мінімум два рази Труба особисто доповідав Зеленському в його кабінеті по справі Уляни Супрун і по справі Петра Порошенко. І отримував відповідні вказівки по цим справам, що категорично заборонено Конституцією і Кримінально-процесуальним кодексом втручання будь-якої посадової особи, а тим більше президента, який є гарантом дотримання Конституції, конституційних прав і свобод громадян, давати вказівки по кримінальним справам. До речі, у цих же розмовах є посилання на це, що це вказівки самого Зеленського. Якщо президент цього не зробив відносно глави Офісу Богдана, то це підтверджує однозначно про те, що ці вказівки Богдан передавав, отримуючи від Зеленського. Ви можете собі уявити, що хто такий глава адміністрації раніше, зараз глава Офісу президента, це завідуючий канцелярією, навіть не державний службовець. То розумієте? Це той, який перебирає там папери, входна, вихідна, кореспонденція, а він бере на себе такі повноваження. Чи могла б така особа давати такі вказівки, кого пресувати, кому висувати підозру і так далі, не отримавши цієї вказівки від глави держави? Без сумніву, Григорію. Знаєш, і отак, коли ми всього не можемо зібрати, бо такий масив того бруду, тих нечистот, останнім часом вилито на усе суспільство, на усю державу, отими нашими можновладцями сьогоднішніми, які клялися і які одурманили 73% виборців, і ось це сіли, так мовити, собі у ці крісла. І мене зустрів недавно один чоловік, і він каже: Ярославе, та це не керівництво держави, це якась рекетерська зграя, я передаю його слова, яка в такий спосіб, маючи повноваження відповідні, вирішила вершити долю держави. Цього пов'язати, цього не чіпати. І я коли аналізую, зрештою, десь такої самої думки, коли вся ця інформація переді мною є, то сьогодні Портнов, який давним-давно вже мав відсидіти кілька років, і ще йому десяток повинен був бути попереду. Коломойський гуляє вільно, так мовити, вкравши у наших співгромадян 150 мільярдів гривень. Вони собі гуляють, і в нашого президента, пригадуєш, там у Борисполі, як він там цього заступника голови районної ради виганяв, і там його... Це був рішучий чоловік, який, казав, що він... Це був цинічний образ. Я знаю, я це дуже добре знаю. Але куди ділася така прить його сьогоднішня? Коломойський, злодій, рафінований, мільярди вкрав. Портнов, перший, так мовити, помічник ворога України. Те, що зараз мені говориш, для мене це вже дрібниці. На те, що я вийшов. І так... Що зараз мала би робити Верховна Рада, принаймні ця опозиційна частина? Послухай. Бо ні на кого понадіятися. Я розповім. Ти прекрасно знаєш, що згідно Конституції, щоб була створена тимчасова спеціальна слідча комісія, потрібно 150 голосів, щоб проголосувати. Але ще потрібно 226 голосів, щоб це питання включити в порядок денний. В опозиції такої кількості голосів немає. Вихід, ми з тобою пройшли не одне скликання, жорстко заблокувати трибуну Верховної Ради і домагатися створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню обставин. Це Мельниченко-2. Але ще більш брудніше і так далі. Я скажу більше. Записані сотні годин. Зверніть увагу, записи відбулися після того, опубліковані маю на увазі, коли Зеленський прийняв присягу. Записи датуються. Хто буде читати цю газету, візьміть бібліотеку або зайдіть на сайт, там навіть можна послухати розмови, я так зробив в редакції, так. Червень, липень і 3 запити за вересень. Останній із них, який був опублікований, це, щоб вас не ввести в оману, 13 і 16 вересня. А прослушку обнаружили 21 вересня. Так от, в своїй публікації я зробив висновок. І якщо Зеленський не звільняє з посади Богдана, то він повинен, я йому порекомендував, якщо він думає хоч трошки і про своє майбутнє, і про Україну, відповідно до Конституції України, стаття 109, добровільно подати у відставку, написати заяву прийти в Верховну Раду і її зачитати. Бо ви навіть не знаєте, що може розвитку. І я там просто порадив йому повернутися в 95-й квартал, рояль на нього зачекався. Так от, оце, що перед тим, то я сказав, це мене. А тепер дивися, зараз буде просто констатація фактів і прізвищ. І так, ти сказав прізвище Андрія Портнова. Називаю квартет. Четверо. Янукович, зрадник-тікач, який призвів до пролиття крові, являється одним з організаторів вбиття Небесної Сотні. І здачі Криму, і окупації Донбасу. У якого Портнов був хто? Заступником глави адміністрації. Друге прізвище. Азаров, прем'єр-міністр, у якого на державній посаді працював хто? Богдан. От четвірка. Так. Коли Портнов повернувся в Україну? Ви вже це не пам'ятаєте. Неділя, 19 травня цього року. Результати виборів президента другого туру були оголошені 30 квітня 2019 року. Так. А вже через 2 дні, у вівторок, 21 травня, в ДБР лягла перша заява про вчинення кримінального правопорушення, який має ознаки злочинів з боку 5-го президента України Петра Порошенка про державну владу, захоплення державної влади. В общем, терорист №1 в Україні. Я зараз не беру. ДБР реєструє і починає розслідування. Це ще не все. Дивіться за датою. 27 травня, а 21 травня, перша заява, а 27-го, Портнов вже звітує, що він вже подав 4 заяви проти Порошенка із декількох десятків, які будуть в майбутньому. Так, а який же зв'язок має Богдан, який працював в Азарова, а Портнов, який працював у Януковича? Богдан був у 2005-2007 роках помічником народного депутата Портнова. Ідемо далі. Коломойський, який зараз говорить, що треба мир, жвачка, дружба з Росією. Росія дасть там $100 мільярдів. І на Сході йде не війна з Росією, а громадянський конфлікт, громадянська війна і так далі. Хто такий Коломойський? Коломойський – це патрон Зеленського. Зеленський – це слуга Коломойського, а не народу. Далі. Хто такий Богдан у в'язці? Особистий юрист, адвокат Коломойського. І забезпечував юридичну компанію кого? Слуги Коломойського, Зеленського. Хто такий Богдан і Труба? Ти зі Львова. Вони разом училися у Львівському університеті імені Івана Франка, закінчили юридичний факультет з різницею в 1 рік. Богдан закінчив у 96-му році, а Труба закінчив у 97-му році. Вони близькі, знайомі, друзі і так далі. І тепер ще одне. Ми тепер знаємо, хто, як кажуть, спішив так, щоб першим привітати Зеленського з обранням президента. Президент Сполучених Штатів Америки Трамп. А ви не задавали запитання, а чого так торопився, хто такий Зеленський? Ну, хоч той такий ж самий по характеру, що у мене і так далі Трамп, але ж таки ж різниця віку, але одним із першим поздоровив Зеленського з обранням президентом. Чому? Тому що мав свої політичні цілі, і тепер ви це знаєте, підтвердження опублікованої стенограми, де він просить, рекомендує, тисне, щоб Зеленський почав розслідувати справу проти його сина і його політичного опонента, щоб використати це на повторних президентських виборах. І коли ви читаєте стенограми, Зеленський запевняє Трампа, що в нього генеральний прокурор, його 100% людина. Ідемо далі. А як же Зеленський хотів переговорити і зустрітися з Путіним? Оце цікаво. А до цього часу Путін, на відміну від Трампа, Меркель, президента Франції Макрона, не привітав Зеленського з обранням президента. І в липні місяці Зеленський звертається до Путіна, щоб переговорити, зустрітися і так далі. І перша телефонна розмова відбулася з Путіним за ініціативою Зеленського, на його прохання, після певних публікацій у пресі 11 липня цього року. Офіційно прес-служба України Зеленського і президента Росії Путіна подали, що будто би основна розмова була про звільнення українських військовополонених, в першу чергу моряків. Пропозиція Путіна, щоб Зеленський не називав бойовиків, найманців, терористів сепаратистами, вибач, як його Зеленський говорив, ополченцями, коли був прямий ефір, зустріч на стадіоні. Але ж ніхто не читав повну стенограму. А про що ще говорили? І яка ще була умова, щоб Путін погодився зустрітися з Зеленським? Через декілька днів я отримав інформацію, про яку зараз скажу, що ще вимагав і пропонував, просив, як завгодно, Путін. Щоб до грудня місяця Порошенкові була оголошена підозра. От і приїхали. Не спіши. Для розвідки і контррозвідки інформація являється достовірною, якщо вона підтверджена з двох незалежних джерел. Буквально десь тиждень тому назад п'ятий президент України Петро Порошенко сказав, особисто офіційно виступаючи у пресі, що вказівку Зеленському, щоб притягти Порошенка його до кримінальної відповідальності, віддав сам Володимир Путін. От тепер, коли оце ви все складете, ви бачите, українці, я не знаю, що ще вас повинно чи чим накрити, щоб ви, вибачте, думали головою, а не шлунком, чи емоціями, в тому числі і негативними, кого ви обираєте. Це окрема тема. Висновок, давай я за тебе скажу. Підзаголовок у твоїй публікації. Вова, повертайся у 95-й квартал. На корпоративах, спокійно, можна, так мовити, віку вже дожити, а у трудовій книжці запис у тебе є. Президент на горе всього українського народу, президент України. Ну що ж, так сталося. Знаєш, шановний Ярославе, за віком Зеленський годиться мені в сини. У мене такого віку, хто старший, хто на пару років, хтось молодший на пару років, два сини. Григорій, вибач, будь ласка, але я це мушу сказати обов'язково, бо вже час вже все в нас... А потім ти скажеш, дай вершу думку. Давай, два слова. Володимире, кажу тобі слова як сину, подумай, чи в свої сани ти сів, бо ти ніколи не вийдеш сценічного образу, як професіонал, і подай добровільно у відставку, і зійди з політичної арени України. Григорію, ось це такий дуже маленький штрих, але який формує всю цю картину. От як формуються мафіозні клани. Тут ми сьогодні обговорили достатньо детально і аргументовано. А у Львові, де я проживаю, львів'яни мене дуже добре знають, знають мою позицію. І коли зараз заварилася вся ця каша, до мене просто кожного дня дзвінки, хочуть зустрітися. Люди, які дуже близько знали Романа Трубу, з ним вчилися, з ним працювали у Франківській прокуратурі, потім в прокуратурі Пустомитівського району, потім в обласній прокуратурі. Вони мені такі речі розказують, що мені волосся дибки стає, як формувався цей правоохоронець, так мовити, в процесі свого кар'єрного зростання. Так ось, як формуються місцеві клани. У глави Державного бюро розслідувань дружина, це друга дружина його Баєва, суддя Шевченківського у місті Львові, суддя. Родичка його тещі теперішньої, голова дисциплінарної якоїсь там комісії адвокатів. Ну і багато інших речей, яких не хочу. Я зараз, так мовити, наберу. Якщо буде щось цікаве, то я вийду із цим. Але це не випадково так впав з неба оцей наш Труба. І зараз ми сьорбаємо все те, що він нам викидає. І воістину, сьогодні ти правильно кажеш, що опозиція настільки є нечисельною, що провести всі ці заходи, які треба було би провести, і комісію, і розслідування відповідні, все це буде складно опозиції зробити. Для цього є дуже ефективний спосіб є українське суспільство. Якщо ми, шановні земляки наші, нам комфортно жити серед того, вибачайте, лайна тих нечистот, яке всплило зараз на поверхню, ну, це не годиться нам, українцям, які вміють відстоювати свою гідність, свою честь і прибирати з дороги тих, хто випадково потрапив або хто просто був, як кажуть, московськими спецслужбами загнаний, так мовити, у наші. Так що думаймо, ефективних заходів ми можемо знайти дуже багато. Григорію, немає, на превеликий жаль, часу. Буквально 10 секунд. Українці, подумайте, за що віддали життя Герої Небесної Сотні, 13 тисяч кращих синів і дочок на Східному фронті війни проти російського агресора? Чи є у вас національна гідність? Я не сумніваюся. Григорію, ми це показували і ще не один раз, якщо буде потреба, докажемо. Шановні друзі, я дякую вам, сподіваюся, за увагу і дякую нашому гостю Григорію Омельченко і сподіватимемося, що він ще свої розслідування принесе нам сюди. Дякую і дякую вам. До наступного тижня.